Одразу 10 борделів накрили спільні підрозділи поліції та прокуратури. Крім організаторів чоловічого дозвілля, затримали 32 жінок, які, за словами поліції, є саме тими, хто дарував клієнтам погодинну любов, ласку та тепло. Деякі з них цей факт визнали беззаперечно. Приїжджала, приїхав, жив у пригороді Одеси. Сама дивна, знаєте, якщо на два за врождення, Крім знарядь праці, поліцейські знайшли чорнову бухгалтерію з відображенням грошового обігу за заборонені послуги. Всіх служниць блуду та розпусти чекають штрафи, куди важче прийдеться їхнім роботодавцям. Було складено 32 адміністративні протоколи на осіб, що займаються проституцією, та припинено діяльність місць розпусти. Вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності організаторів злочинної діяльності.